Джон Гарріс народилася в 1964 році у маленькому містечку графства Південний Йоркшир в Англії. Її мати була француженкою, батько – англійцем, а народилася майбутня письменниця у магазині солодощів, що належав її бабусі з дідусем. Серед її далеких родичів – прабабуся-цілителька, відьма, за словами Джон. Ця атмосфера згодом зіграла ключову роль у її творчості. Перш ніж стати письменницею, Джоан Гарріс 15 років викладала французьку мову в гімназії для хлопчиків, а також вела курс французької літератури в університеті Шеффілда. Перший роман письменниці «Небесна подруга» був опублікований у 1989 році. Проте ані він, ані її другий роман не мали великого успіху. А от третій роман «Шоколад», що вийшов у 99 році, посів перше місце у переліку бестселерів газети «Санді Таймс». Згодом у 2013 році британська королева нагородила Джоан Гарріс за заслуги в галузі літератури. Сюжет містичної мелодрами «Шоколад» хоч і не новий, але дуже захоплюючий. У французькому містечку Ланскне-Сутан час немов би завмер. Все тут неспішно, неквапливо, всі знають один одного. І ось це розмірене, буденне існування вривається свіжий північний вітер. А разом з ним приходять дві дивні особи – мати і дочка. Вони несуть дух змін, дух свободи, дух радості і аромат шоколаду. Віана Роше та її дочка Анук приїхали, щоб подарувати мешканцям міста небачену досі розкіш – шоколадню. Однак у містечку дуже шанують традиції та слухняність. Тут навіть немає поліції і в'язниць. Єдиним органом правління є церква і її представник – священник Франсіс Рейно, котрий і задає тон усій громаді. Віана відкриває шоколадню «Небесний мигдаль», знаходить друзів, намагається всім допомогти, подарувати свято, добро і частинку своєї душі. Вона змінює людей, їх спосіб життя, вона змінює все місто, адже її цукерки і шоколад такі смачні. І вона вміє слухати, чути, а найголовніше – вгадувати, чого саме потребує кожен. Таке чаклунство і таємничість огортають місто. І священник обурений, він ставить парафіян перед вибором – церква або шоколад. Саме тому кінокомпанія Miramax Films придбала права на екранізацію твору Джоан Гарріс. Успіх фільму «Шоколад» з Жюльєт Бінош та Джонні Деппом був приголомшливим. У 2001 році стрічка номінувалася на премію «Оскар» у 5 номінаціях. Отже, наповніть чашку гарячим шоколадом, влаштуйтеся зручніше і приготуйтеся не тільки прочитати всю книгу, а й відчути її. Шоколад Джоан Гарріс подарує вам віру і надію в краще. Вона дійсно магічна. Прочитайте, скуштуйте, вам сподобається.